Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Понеділок розпочинаємо разом із вами. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова в студії. В студії наш гість. Його представимо дещо згодом. Ну, а поки що наші координати. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. З 23 та 26 вересня у Запоріжжі відбувся підрахунок велосипедистів, який координується громадською організацією «Спільно Хаб». Це дозволяє побачити динаміку користування велосипедом за різними критеріями. Йдеться на сайті громадської організації. Власне, про ці критерії, про результати підрахунку велосипедистів, як це впливатиме на прийняття рішень щодо подальшого розвитку велоінфраструктури у Запоріжжі та що буде з велосипедистами, котрі порушують правила дорожнього руху. Про все це сьогодні у програмі. Запросили заради цього гостя. Аналітика і технічного консультанта громадської організації «Спільно Хаб» Сергія Шадріна. Вітаємо. Вітаю. Тож, пане Сергію, найперше питання традиційно нагадайте, навіщо цього разу знову проводилися підрахунки велосипедистів у Запоріжжі? Підрахунок велосипедистів в Запоріжжі дозволяє нам побачити, як ви вже сказали, динаміку користування велосипедом за різними критеріями, а також привертає увагу суспільства до використання велосипеда як транспорту. І підрахунок нам, як громадській організації, допомагає адвокатувати розвиток велоінфраструктури в місті. Власне, що це за критерії? Ми рахуємо загальну кількість і також гендерний розподіл, тобто чоловік чи жінка, наявність шолома. Ну, тобто, чи дотримуються і, власне, самі велосипедисти правил дорожнього руху? Так. Ну, і безпеки? Так, правила дорожнього руху ми також фіксуємо, якщо є порушення якісь при перетині там перехрестя або ділянки, але стосовно шолому, то шолом не є обов'язковим для велосипедистів по правилам дорожнього руху. Тобто, це за бажанням можна надягати, а можна ні. І також ми фіксуємо, чи це кур'єр, ну, там, якщо спеціальна сумка є велика. І тип транспорту, якщо це не зовсім велосипед, це може бути електровелосипед, електросамокат, сігвей, моноколесо, самокат, ну, будь-що, що може пересуватися по велосипедній інфраструктурі. Ну, і окрім цього, ще і сам маршрут, за яким рухається так, велосипедист. Так, і ще фіксуємо, звідки, куди їде, і чи це по дорозі, чи по тротуару. Задля чого це? Ну, це дозволяє нам таку сформувати якби портрет типового велосипедиста і побачити, яка ситуація з інфраструктурою, бо, наприклад, показник використання шолому та відносна частка жінок, вона показує, наскільки є безпечним пересування велосипедиста у місті, бо якщо жінок мало, то це показує, що ну, досить небезпечно на дорозі. Ось підрахунок велосипедистів лише відбувався в Запоріжжі, так? Ми організовуємо саме в Запоріжжі, але ми знаємо, що Київ проводить у себе регулярно, вже дуже давно. І також інші міста також доєднуються до підрахунку, але не можу сказати, наскільки це регулярно проводиться. Бо ми почали проводити минулого року і проводимо два рази на рік. Тобто робимо це регулярно, щоб саме побачити, що є динаміка, і в цей раз там стало більше на тих самих місцях чи менше. І щодо Мелітополю, Бердянського і Херсона, де «Спільно Хаб» теж долучається до велосипедизації. Там ми поки не запроваджували підрахунок, бо це вимагає таких трохи організаційних ресурсів. І буде добре, якщо там місцеві активісти та організації, якщо в них буде бажання, ми також їм допоможемо його провести. Ось ми підійшли до того питання, хто ж підраховує велосипедистів, принаймні в Запоріжжі? Підрахунок відбувається з допомогою волонтерів шляхом спостереження. Тобто ми запрошуємо всіх бажаючих, це не обов'язково мають бути велосипедисти, це можуть бути ну, просто люди, яким не байдуже доля велоінфраструктури в місті. І
просимо їх постояти 2 години на перехресті чи якійсь ділянці дороги, яку ми визначаємо, та заповнити всіх проїжджаючих велосипедистів у спеціальний бланк, і відмічаючи там всі оці критерії. Власне, як саме обираються ці маршрути, де на перетині яких перебувають волонтери, і чому ці точки змінюються? Це не суб'єктивна точка зору, ось, власне, організаторів? Ну, трохи суб'єктивна може тут бути, бо ми самі обираємо ці точки, і вони не змінюються, але змінюється їх кількість, бо спочатку, коли ми почали рахувати рік тому, ми обрали 11 точок, бо ну, у нас були такі ресурси на той момент, що ми могли покрити 11 точок нашими волонтерами. І наступний раз, коли ми рахували, це було весною і у вересні зараз, у нас було по 19 точок, щоб отримати більш таку якісний зріз даних, бо чим більше точок, тим точніше буде середній показник. І так, ми обираємо самі місця, це здебільшого місця концентрації трафіку та сполучення між районами. Не у всіх районах так є такі локації? Ну, майже у всіх. Майже у всіх. Хто саме, ми вже визначили, чому саме ці точки, ми теж зрозуміли, що це для того, аби там створити певну частину велоінфраструктури. Чи уже на цей момент, ви кажете, що вже другий рік рахуєте, щось закінчено? Наприклад, ви зробили велоконцепцію, ми це пам'ятаємо, але на якому етапі зараз її впровадження? Далі, будувалася дорожка на набережній. На якому етапі вона? Ну так, ми допомагали ініціювати розробку велоконцепції у місті, яка була затверджена ще минулого року. І робимо таку систематичний діалог у нас з департаментом інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради. Ми їм допомагаємо якось визначитись, які потрібно обирати ділянки для будівництва та розробки проєктно-кошторисної документації на велоінфраструктуру. І найближчий, почнемо з велоконцепції. Велоконцепція, вона загалом містить бачення, яка інфраструктура має бути в ідеалі. Тобто, коли от все готово, що має, який це має бути вигляд. Вигляд лише як в Україні, чи вигляд як за кордоном, в Європі, наприклад, велодоріжка? Ось ваш принцип, концепт велодоріжки ідеальної, за яким принципом, якої Європи? Велоконцепція містить рекомендації, згідно яких потрібно на місці визначатися, бо не усюди можна побудувати відокремлену велодоріжку, яка є найбільш безпечною, щоб відокремити всіх учасників дорожнього руху, щоб пішоходи йшли по тротуару, велосипедисти по окремій велодоріжці, а автомобілісти по дорозі не перетинають через велосипедистами. Бо ну, є такі ділянки вулиць, там, може, вузькі чи інші якісь перешкоди, де неможливо по-іншому, як зробити велопішохідну зону або смугу велосипедну на проїжджій частині. Сергій, до речі, друзі, нагадаємо, ви слухаєте і дивитеся телерадіопроєкт «Між нами». У нас в гостях Сергій Шадрін, аналітик і технічний консультант громадської організації «Спільно Хаб». Говоримо про те, як цього року порахували велосипедистів. Ви зазначили, що, в принципі, з владою співпрацюєте, але чи зважає? От ви порахували, ваші волонтери порахували велосипедистів. Що далі? Ви подали ці дані провладні органи, які відповідають за створення, за інфраструктуру. Що далі? Вони зважають на ці цифри, не зважають? Я не можу точно відповісти за владні органи, але по результату, який зараз є, велоконцепція прийнята,
Але ну, велоінфраструктури зараз ми не бачимо, щоб вона будувалася згідно цієї концепції. Так, є проєктно-кошторисна документація на першу ділянку від Дубового Гаю до Ашану, кілометр 600. До речі, що з нею? Але вона, ну, за останніми даними, які в нас є, вона ще навіть проєктно-кошторисна документація не закінчена там на доробці, на експертизі. І взагалі-то по останній програмі розвитку велоінфраструктури вона мала будуватися вже 2020 року, але кошти були зняті у зв'язку з перерозподілом бюджету у зв'язку з коронавірусом. І зараз у нас не будуються велодоріжки, це сумно. Скажіть, які результати ці восени показали підрахунки? Загалом кількість велосипедистів цього разу, якщо порівнювати з підрахунком, який ми проводили весною, а я нагадаю, що весною у нас був більш такий жорсткий карантин, то зараз кількість зменшилась на 28%. Ну, я це пов'язую з тим, що був більш жорсткий карантин, тому менше людей могло пересуватися громадським транспортом, чи там взагалі ну, не всі могли їм користуватися. Тому були змушені просто пересідати на велосипед. А зараз, коли вже такий більш м'який карантин, ну, він взагалі-то є, але не такий жорсткий. Тому ті, хто тоді обрали велосипед, ну, через необхідність, зараз вже мають змогу повернутися до користування громадським транспортом, бо їм, ну, так, зручніше. Але якщо порівнювати з підрахунком минулого року в вересні, то кількість збільшилась на 62-67%. Про що це свідчить? Що люди стали більш дослухатися до порад лікарів і якось боротися за своє здоров'я? Чи покращила ситуація на дорозі для велосипедистів? Так, чи стало безпечніше? Про що це говорить? Ну, зараз я б не сказав, що стало безпечніше для велосипедистів на дорогах, бо ну, ми не бачимо ніякого розвитку ні велоінфраструктури, такого, щоб суттєвий був для безпеки велосипедистів. Але я думаю, що більше становиться в середньому велосипедистів, бо це ну, так зручно людям пересуватися. Комусь не потрібно брати там автівку на те, щоб переїхати там 2-3 кілометри на роботу, якщо це поруч. Тому ну, кожен обирає той транспорт, який йому зручний. І ну, взагалі у місті показує практика, що якщо велика кількість велосипедистів, велика кількість мешканців міста користуються велосипедом для переміщення, то це покращує їх самопочуття, настрій, там, здоров'я. Також це ну, економічно вигідніше. Тому ну, добре, що є така динаміка загалом позитивна, якщо брати по-середньому. Ви зазначили, що на вулицях Запоріжжя небезпечно їздити. Тобто все-таки порушують правила дорожнього руху. Так, правила дорожнього руху порушують як автомобілісти, так і велосипедисти, і пішоходи. Ну, на жаль, люди, вони завжди будуть помилятися, ну, чи це буде якби осознано, чи ні. І велосипедисти також порушують правила дорожнього руху. Ми це також фіксуємо у підрахунку. В цей які, які саме ось порушення ми дізнаємося вже після довідки? Так, маємо невеличку довідку про правила дорожнього руху для велосипедистів. Друзі, підготували її наші колеги. Зараз з вами послухаємо, як же правильно рухатися, якщо ви рухаєтеся велосипедом. Для руху велосипедистів визначаються такі основні умови. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку.
Велосипед повинен бути обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду білого кольору, по боках помаранчевого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар – фара. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи. До 10 велосипедистів у групі з дистанцією руху між групами 80-100 метрів. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей, підніжок. Перевозити пасажирів на велосипеді за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Буксирувати велосипеди чи причеп не передбачений для експлуатації з велосипедом. Йдеться в постанові Кабінету міністрів України про правила дорожнього руху. Таку довідку підготували наші колеги, аби нагадати, як правильно рухатися велосипедом і чого велосипедистам робити не можна. Друзі, нагадаю, у нас в студії сьогодні Сергій Шадрін, аналітик і технічний консультант громадської організації «Спільно Хаб». Велосипедизація неминуча, таке гасло цієї громадської організації, власне, є на майці у нашого гостя. Сергію, скажіть, щодо порушень, так, що буде з велосипедистами, які порушують ці правила, чи всі повинні знати ці правила, ну і, власне, як їх не порушувати? Всі учасники дорожнього руху в ідеалі мають знати правила, навіть пішоходи, де їм можна перетинати там дорогу, а де ні. І велосипедисти також мають, ну, вони мають трохи більшу відповідальність, ніж пішоходи, тому мають приділити більшу увагу вивченню правил. Так само, як автомобілісти мають ще більшу відповідальність, та мають взагалі, у них там і більші штрафи, і більша відповідальність, бо автомобіль є таким досить небезпечним, важким предметом. Чи відчувають свою відповідальність велосипедисти якраз під час підрахунку? Багато було порушень? І які саме? Ми зафіксували, що у вихідний 23% і у будній 21% велосипедистів проїхали з порушеннями. І найпоширеніші типи порушень – це їзда по пішохідним переходам, не спішуючись, і рух по зустрічній смузі. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили, що їзда по зебрі, не спішуючись. Нагадайте ще раз, як правильно перетинати перехрестя. Особливо я, коли рахувала велосипедистів, бачила, що люди, велосипедисти, ризикують і обминають світлофор, чекають, поки проїдуть всі автівки, і їдуть такими шляхами, якими пройти неможливо, просто навскоси, якісь там викрутаси роблять на перехресті. То як же правильно робити, щоб не наражати на небезпеку ані себе, ані інших? По правилам, велосипедист має рухатися по велосипедній доріжці, або якщо її немає, то по проїжджій частині, по правій смузі, тримаючись в крайньої правої частини. І перетинаючи перехрестя, це також має бути крайня права смуга на зелений сигнал світлофору, або якщо це не регульоване перехрестя, то на велосипедиста діють всі ті ж самі правила, що і на автомобілі.
Якщо велосипедист має сумніви, там, що він може безпечно перетнути це перехрестя, то такий варіант є – це спішитися і як пішоход перейти по пішохідному переходу або там, де світлофор для пішоходів. Скажіть, будь ласка, чи штрафують велосипедистів за те, що вони порушують ПДР? Принаймні, до вас доходила така інформація? Ми бачили тільки в новинах, ну, я особисто бачив в новинах, як оштрафували, ну, велосипедиста за перевищення швидкості, але, ну, можливо, то було не перевищення, а те, що він поїхав там на красний, я так думаю. І, ну, взагалі, так само, як і пішоходів, наскільки я бачу, що велосипедистів не сильно штрафують, бо, ну, не завжди... Можна довести порушення? Ну, також, мабуть, і це... Ну, тут мені складно відповісти. Так, у нас є коментар виконавчої директорки громадської організації «Спільнохаб» Ганни Дворної про те, хто має право пересуватися велодоріжками. Жаль, пішоходи поки що не розуміють, що це велодоріжка, ну, бо немає цілісної мережі, аби розуміти, що на неї не можна заходити. І, по-друге, все ж таки для того, аби виховувати безпеку всіх категорій, то краще розділяти велосипедну інфраструктуру і тротуар. Щодо візочків, то візочкам на велосипедну інфраструктуру не дозволено заїжджати, або, скоріше так, це ми би дуже прохали не заїжджати людей з візочками в плані дитячих колясок на велосипедну інфраструктуру. В плані тих людей, які мають інвалідність і пересуваються візочками як основним, власне, своїм транспортом, тому що по-іншому і не скажеш, то цим людям за законодавством дозволено пересуватися велосипедною інфраструктурою, і вони потребують її не менше. Тому що зараз для того, аби їм проїхатися містом, ми, скоріш, вони невидимі, тому що їм немає де пересуватися. І ми, наприклад, ми б потенційно хотіли б і цих людей рахувати для підрахунку, але вони настільки рідко виїжджають на вулицю, принаймні десь пересуваються прямо містом, що побачити їх досить важко в цьому випадку, але вони також є значною частиною тих, хто потребує велосипедної інфраструктури. Ось так зазначила виконавча директорка громадської організації «Спільнохаб» Ганна Дворна про те, хто має право пересуватися велодоріжками. Сергію, а щодо не велосипедів або не зовсім велосипедів, як ви зазначили, тобто електровелосипедів, самокатів, моноколіс, чи збільшилась їх кількість на вулицях нашого міста? Ну і що далі, власне? Так, збільшилось. Ми зафіксували, що в цей раз не велосипеди, тобто електросамокати і таке інше, це була частка 4%. В попередній раз було 1-3% в кожний день. Тобто, ну, кількість цих засобів, вона збільшується. І, ну, треба це також враховувати. І велоінфраструктура їм також потрібна, щоб вони могли пересуватися безпечно. Чи будете ви наступного року, знову ж таки, організовувати підрахунок велосипедистів? Так, ми плануємо рахувати велосипедистів надалі 2 рази на рік. Наступного разу це буде в травні, і ми запрошуємо всіх долучатися до нас, до підрахунку. І можна знайти буде на сторінці «Спільнохабу» в Фейсбуці форму для реєстрації на цей підрахунок. Поки що тільки для Запоріжжя, чи вже, можливо, і будете розраховувати на Мелітополь та Бердянськ? Ну, ми будемо думати про це і запрошувати активістів з цих міст. Ну, своїми силами ми не зможемо зробити цей підрахунок, тільки якщо буде запит з цих міст. Тренінги будуть для таких людей? Так, звичайно. Що буде між підрахунками, між осіннім і весняним підрахунками? У нас 30 секунд. Ну, ми будемо і надалі адвокатувати розвиток інфраструктури, проводити заходи для привернення уваги до велосипеду як транспорту і слідкувати за тим, щоб новий депутатський корпус, він переймався цією проблемою, бо у нас були підписанти декларації «Я за вело», і якщо вони прийдуть у Раду, ми будемо слідкувати, щоб вони виконували свої обіцянки. Чи поліпшить це знання і дотримання правил дорожнього руху як велосипедистами, так і пішоходами і іншими учасниками руху, на так, вашу думку? Так або ні. Так, мабуть. Я сподіваюся, що так.
Друзі, тож не закінчена епопея з покращенням велоінфраструктури, точніше створенням велоінфраструктури в місті Запоріжжя та й в нашій області, зокрема. Про це говорили сьогодні із Сергієм Шадріним, аналітиком і технічним консультантом громадської організації «Спільно Хаб». Сподіваємося, що для безпеки руху все-таки щось та почнеться робитися в нашому місті, зокрема. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».